А може ви трошечки розказали, як ви збиралися, як йшли? Дочка, я вже позабувала, дітятка. А от де збиралися, де починали водити? Ну, от Ацюлякова, починали Ацюлякова, в неї там на Кращатику, в неї там. Ага. І йшли до самого до кінця у Маркович. А з Гадичева не водили? Ну, і Гадичева, це все в місті. Ага. А что пели? Вот этой песни тебе еще какие? Ой, всякие пели. И давние пели, и гармошка была, барабан был, все было. А давние песни-то какие? Да, я уже позабывала, детка, все чисто. Да, слава Богу. Ну, вот это, что девчата зараз поют, пели? Ну, так это пели, это мы уже эту песню не знаем, это спаи пели, кальцы, что я. А какие? Может, вспомните, хоть как звалися? Не знаю ничего, детка. А это куда не пои? Не туда пойдут. У школу, может, пойдут? А туда не пойдут, так они на село. А надо туда идти, да? Ну, так там же село здорово, спрашиваю, что в школу. Так а треба что, треба все село обысти? Ну, это як хочется, так. Коли ходили, только туда ходили. Все а вы коли ходили, вот у вас один гурт был, несколько шло по разных улицах? Я не один гурт. И доходили туда, до там баница у нас в конце, Маркович. И там останавливались, и там окружили, играли, барабанили, танцевали. Вот час и два. Ага. Считать и назад шли. А сколько это надо было времени, чтобы вот обойти все? Вот во сколько начинали, до скольки ходили? Ну, начинали же все до вот этого времени, часов 12. Угу. Тоді вже поприбігали, так ми ложимо 3-4 часи, ага. Нагулявши. А їсть і приносили з собою що? Та ні, господи, там ми приїхали, де є ніхто. А де от-от йдуть, а потім карагод водять? А от де водили карагод? А там, як і водили. Ага. От там, як приходили к концу туди, де гармонію розстанавлювалися, там, як вже кругом водили. Ага, а як от по деревні йдуть, то не водили? Ні, там, як вже встановлювалися, там, як вже гармонію, барабани, танцювали, і кругу вже малих дітей садили. Так, а от ви кажете, на Хрещатику починали, так тут водили вначале теж? І тут так, ну тут вже починали, тут так вже збиралися, так і були ще. Ага. А тоді тут ще пішли гуртом. Ага. Так, а ви кажете, всю вёску обходили, а може, де-то ще водили, чи так от просто не йшли знаю, не знаю, у нас тут, це з Гадичева збиралися, це сюди приходили люди, і ще марковці, і школьники, і ще, і ще тут така були, ага. А тоді тут на кінець водили. Розуміло. Кожного року. А не було такого, що от лінійки хати становилися, може, ні? Для кого? Ну, ви, може, для хати, для якого? Ні, прямо йшли з піснями, з гармоніями, йшли прямо туди, там вже грали і танцювали. А дівки тільки йшли, ці хлопці? І хлопці, і дівки, хто хатів, молодіж уся. Ага. І баби молоді всі ходили. Зрозуміло. Так а баби от це до скольки лет где-то ходили, якщо вже замужем? Ну так, я ж гаду вже по 50 ще ходили. Так? А всіх мужі пускали? А, кого? Мужі всіх пускали? А, господи, а мужика, мужики понапіваються, де будуть мати лупити. Айо. Так ти, може, хто сім'єю йшов, йона і она? А, йшли, а як же, не йшли, усяк було йшли. Які є толкові, які без толку, так пілі. Ага. Так а мужчини йшли з нікими гармоніками ці? Гармонії були, барабан. Ага, які ще інструменти? Более ничего не было, там ничего не было. Это... А какие у вас были барабаны, расскажите нам. Бубные маленькие или такой большой? Нет, так и круглые с дылинками, так и кругленькие. А чем на им играли, палочкой или рукой? Нет, ну да, такая булавушечка такая продавалась, барабан у тебя был. Так, барабанщик уже был в гармонии. А, так это покупный был барабан? Ну, покупный, а как же. А не робили у вас сами барабаны? Не, это купленное все было. Ясно. С магазина. Ну, дякую вам. А назовіться, коли ласка, як звати вас? Мене ага. Вера. А по батьку? Владимира. А як фамілія ваша? Мельникова. А дівоча? Дівоча, як фамілія? А дівоча Тригубова була. Угу. А якого ви году? Я із 27-го. Угу. А де ви родилися? А тут така. Тут у Марковичах. Розуміло. Дякую вам.